Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Ще 192 мешканці Дніпропетровщини подолали коронавірусну хворобу за минулу добу. Нових інфікованих виявили майже вчетверо менше – 59. Такі дані наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Жовтих Водах та Кам'янському. Загалом в Україні діагностували майже 1000 нових заражених. Водночас подолали недугу вдвічі більше людей – практично 2500. В антилідерах за поширенням корони, крім Дніпропетровщини, Харківська, Донецька, Київська області та столиця. Ситуація з поширенням недуги всередині країни стабілізувалася, проте існує загроза ззовні. В Україні зафіксували два випадки нового варіанту коронавірусу «Дельта». До київської лікарні ушпиталили хворих, інфікованих індійським штамом. Недугу діагностували в 66-річної жінки та її 16-річного сина. Вони нещодавно повернулися з Росії. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, нині зразки нового штаму досліджують в лабораторії. В чому його особливості? В тому, що він швидше передається, швидше призводить до госпіталізації людей, і це призводить до того, що досить швидко заповнюються лікарні. Зокрема, ми бачимо це в Російській Федерації. Щоб запобігти поширенню дельти, з 25 червня Кабмін запроваджує обмеження на в'їзд з Росії і ще 4 країн – Індії, Великобританії, Північної Ірландії та Португалії. Саме там зафіксували найбільше поширення нового штаму ковіду дельта. Якщо людина понад тиждень перебувала в зазначених країнах, вона не перетне кордон без негативного результату експрес-тесту, проведеного в пунктах пропуску. Водночас в Європейському центрі профілактики та контролю захворювань прогнозують, до кінця серпня на дельту припадатиме 90% випадків інфікування в країнах Єврозони. Фахівці кажуть, досить і ймовірно, що дельта широко розповсюджуватиметься влітку, особливо серед молоді, яка зараз не може вакцинуватися. А це може призвести до ризику інфікування більш вразливих груп населення, важкого перебігу недуги і навіть смерті, якщо вони не будуть повністю імунізовані. Попередні дані свідчать, що дельта може інфікувати тих, хто отримав лише одну дозу вакцини. Водночас отримання двох доз будь-якої з доступних нині вакцин забезпечує високий захист. Вперше цей штам вірусу виявили в Індії. Нині його зафіксували в понад 75 країнах. Електронні лікарняні. Усі медустанови України повністю перейдуть на них з 1 вересня, а доти видаватимуть паперові. Розробники інновації кажуть, роботодавці позбудуться паперової тяганини з пенсійним фондом і фондом соцстрахування. А людям не доведеться більше бігати до медустанов закривати лікарняні. Більше про нововведення у сюжеті. Дворічна Оленка та восьмирічна Ангеліна хворіють по черзі, каже їхня мати Ольга Мурашевська. Відтак періодично змушена брати лікарняні. Про електронні листки непрацездатності чула. Говорить, їй подобається ця ідея. Адже не треба буде бігати кабінетами, запечатками та підписами. Мені взагалі устраивает вся эта электронная. Нам, как молодежи, то, в принципе, очень удобно. Все просто. Аліна Міянович зізнається, на лікарняних щодва місяці, бо дитина хворіє. Тож на є лікарняний чекає з нетерпінням. Ну, от у мене як маленький ребенок, поэтому мені приходиться брати, так як ну, я работаю. Поэтому, ну, не таскати з собою дитину, це буде дуже удобно. У центрі первинної меддопомоги Кам'янського номер 1 є лікарняні почнуть видавати з 1 липня. Бо лікарі там вже до цього готові. Пройшли онлайн-навчання і отримали відповідні сертифікати. Нововведення схвалюють. Буває, що врач десь не розписався, або десь печать не поставив, або неправильно написав названня підприємства, на якому працює пацієнт. І людям приходиться і в зв'язку з цими помилками повертатися повторно в ці медичні учреждення в Київ, Дніпропетровськ, якщо там неправильно оформлений лікарняний лист. Коли будуть електронні лікарняні листи, це все технічно буде уходити. Порвали діти, загубили у маршрутці. Сумних історій з папірцями лікарняними безліч, говорить сімейна лікарка Олена Мельникова. Понад десятиліття вона лікарює у Кам'янському. Каже, восени та взимку їй доводиться оформлювати приблизно 100 лікарняних щомісяця. Певна, з електронними документами працюватиметься і легше, і швидше.
если раньше возникали вопросы с тем, что больной не знает правильного названия своего предприятия, на котором он работает, то сейчас это будет автоматизировано, и больной не будет, на многие вопросы, те, которые его не касались, он не будет касаться. Он будет приходить, просто получать медицинскую помощь. Щойно сімейний лікар оформить електронний листок непрацездатності, пацієнту приходитиме СМС-повідомлення. Пацієнту не потрібно йти до лікаря, щоб забрати, закрити цей паперовий лікарняний, як було раніше. Електронний лікарняний закривається автоматично, якщо у визначений термін пацієнт одужав. Наприклад, лікар визначив, що хвороба буде тривати 5 днів, через 5 днів пацієнт зателефонував лікарю, все добре, і автоматично закривається цей період непрацездатності. Електронний листок непрацездатності буде доступний роботодавцю на веб-порталі Пенсійного фонду. Всім роботодавцям і всім застрахованим особам необхідно застрахуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду і обов'язково мати електронний кваліфікаційний підпис. Нараховувати виплати за лікарняний будуть протягом 10 днів. Їхній розмір не зміниться – від 50 до 100% середнього доходу, у залежності від страхового стажу. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 9 пляжів із 12 на Дніпропетровщині відкрили. Інші поки надто брудні для купання. Це дві зони відпочинку у Кривому Розі та Верхньодніпровську. Фахівці Держпродспоживслужби нагадують, на водоймах, де відпочивати заборонено, можна підхопити інфекцію. В той же час в ДСНС попереджають про небезпеку купання в недозволених місцях. З початком купального сезону на Дніпропетровщині потонули 5 людей. Загалом цьогоріч вода забрала життя 31 людини, двоє – це діти. Хотілося б батькам сразу порадити, щоб в ніякому разі не відпускали дітей на об'єкти водні там, де це не дозволено. Тобто є офіційні пляжі, на яких можна відпочивати. В ніякому разі не пускати їх без себе, не ходити, щоб вони не ходили без їхнього нагляду. Через те, що було погіршення погодних умов, в парку Сагайдак на пляжі були додатково відібрані лабораторні дослідження води водоймища і води питної з питних фонтанчиків 15 червня. І зараз, от сьогодні-завтра, ми очікуємо результати цих лабораторних досліджень. А досі, поки не буде результатів, на цих пляжах встановлюються таблички щодо заборони купання. Готовність 70%. Реконструкція скверу на проспекті Слобожанському у Дніпрі в розпалі. Підрядники вже проклали мережі поливу і комунікації, зробили електрику, зараз вимощують алеї та влаштовують гранітний камінь. Крім того, вже розпочали озеленення. У зоні відпочинку вже висадили понад 120 різних дерев – платанів, сакур та кленів. Згодом розстелять і майже 10 тисяч квадратних метрів газону. У департаменті благоустрою та інфраструктури міськради кажуть, сквер буде доступний для містян з усіх боків. Тут зробили схили та достатньо широкі алеї. Проєкт осучаснення зони – ініціатива місцевих жителів, які виграли гроші на його реалізацію за програмою бюджету участі. Але влада вирішила його удосконалити. Нами було прийнято рішення внести коректировки в цей проєкт і зробити не просто тротуарні дорожки і лавочки, а зробити масштабну глобальну реконструкцію. Эта реконструкция вся будет включать наличие детских площадок, участка для выгула собак, амфитеатра, больших песочниц и игровых зон. На следующей неделе приступаем к реконструкции подобного же сквера начала строительства на жилмассиве «Парус». Если говорить о других локациях, тоже у нас в планах, мы начинаем строительство современного скейт-парка на Усачёва. Паралельно приведуть до ладу і фасади прилеглих будинків на проспекті Слобожанському, номер 65 і 67. Роботи вже розпочинали, однак поставили на паузу. Треба було доопрацювати проєкт. Відновити оновлення будинків планують наприкінці червня. Завершать разом з реконструкцією скверу. До Дня міста. І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам гарного настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!